Стрим на улице Матвія, батько череда. Здравствуй, каже, познайомся, це моя жена. Дуже радий, вигукнув Матвій. Чмокнув жінці праву ручку, поклонився їй. А панькові тихо каже, я так не пойму, як ти мог узяти жінку отаку стару? Старша мать годин на 20. Нєт, на 25. Та знаєш, це все гроші. В неї гроші свині не їдять. А Матвій ще тише каже, к бісу та грошва, як вона сліпа на око, та ще й криво. А панько махнув рукою, хто з нас без гріха, не шепчи, балапай громко, бо вона й духа. Ти, гуляка, каже жінка, розкажи мені, про яку це ти Матильду згадував во сні. Та щось сплилося із дитячих літ. Це у дитинстві так козу наживав наш дід. Як прийшов назад з роботи і нажав дзвонок, одчинила не жінка, а малий синок. Ой, татусю, бережіться, знов буде гроза. Мама взнала, де живе дідова коза. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, тисніть дзвіночок і не забувайте поділитися з друзями посиланням на відео.